США планують висадку на місяць в найближчі 10 років. Мета експедиції – детальне вивчення невідомих частин супутника Землі. Цю інформацію у майбутньому використають для спорядження астронавтів на Марс. Амбітні плани НАСА підкріплює вагомий бюджет. На 2020 фінансовий рік уряд виділить Національному космічному агентству 21 мільярд доларів. Чи не найбільше в історії?